Я переконаний, що все в нас буде. Все в нас вийде. Ми вже за 4 місяці, виявляється, зробили достатньо багато. 4 з малим місяці я як президент. Я згадую мою останню зустріч в Чернівцях прямо перед виборами. Багато з вас були на цій зустрічі. Згадайте, посеред зустрічі роздається дзвінок командира роти Чернівецької з батальйону, який попав в оточення в Луганську. Я хотів, щоб ви всі згадали. Він сказав: «Петро Олексійович, ми сидимо в військкоматі, у нас є автомати, але нема патронів. Що робити, ми не знаємо. І я не хочу здаватися. Ви мені просто порадьте. Або допоможіть, або врятуйте просто нас». Така в нас була армія. І за 2 дні батальйон 80-ї бригади з Чернівців, автомати у нас є, але нема пального. Нам сказали наступати, ми сидімо, не знаємо. Ви можете нам прислати цистерну пального? 4 місяці тому. І 82% території Донецької області було окуповано. І Слов'янськ, і Краматорськ, і Константинівка, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і Рубежне, і Маріуполь, і все це було під ворогом. І ти вступаєш на посаду президента, не маючи армії, не маючи бюджету, не маючи мобілізованої підтримки світу, і маєш захистити свою країну. Друзі, нам з вами це вдалося. Ми сьогодні маємо найкращу армію, яка користується рекордною довірою суспільства, вас. І я мрію про те, що так само, як сьогодні суспільство шанує і поважає армію, незважаючи на те, що багато з ких постійно намагаються обріхувати армію. То генералів, то постачання, то все. Подивіться, що вона зробила. Я мрію про те, щоб те, що казали Дмитро і Володимир, щоб такий рівень довіри, 70-75%, який сьогодні українське суспільство має до армії, воно б мало довіру до суда. А що б так судам не працювати, як нашим воїнам, щоб їм так вірили? До міліції. Та, ми віримо правоохоронним органам, бо вона захищає мене. До прокуратури. Я все зроблю, щоб це було. Подивіться просто, дивіться, 27 червня, коли всі не вірили в те, що нам вдасться підписати угоду про асоціацію, будемо зараз сказати, 7 членів Євросоюзу була проти, а нам треба 28 підписів. Аргументація дуже проста. Навіщо нам в Європі українські проблеми? Навіщо? Вони інші. І лише тоді, коли ми приїхали і сказали ні, Україна заплатила найбільшу ціну і здала найскладніший іспит для того, щоб бути європейським, за добу в них не залишилося аргументів. І 27 числа я підписав угоду про асоціацію. І 16 вересня вперше в історії Європейського парламенту синхронно Українська Верховна Рада і Європейський парламент рекордною кількістю голосів проголосував ратифікацію угоди про асоціацію. За ці 2-3 місяці ми мобілізували, що на сьогоднішній день з Україною весь світ. Згадайте, людину, яку язик не повертається назвати президентом моєї держави, Януковича, на порог не пускали нікуди. Сьогодні весь світ мобілізований для того, щоб продемонструвати єдність і солідарність з нами. Головною темою сьогодні на засіданні Ради Європейського Союзу було питання України. Маючи найскладнішу ситуацію всередині, як допомогти Україні? Ми виділяємо 1 мільярд доларів, щоб Україна закупила газ. І щоб в Україні було тепло. Бо це наші партнери і брати. Це ми з вами за ці 4 місяці. І своєю поведінкою на Майдані Гідності. І героїзмом, і мужністю наших солдат продемонстрували, що ми інші. Бо як я починав розмови на початку, мені сказали, ми вашій армії нічого не дамо. Та чому ж? Тому що 50% вашої армії корупціонери,
І воно тут же буде розпродано, не дійшовши до солдата. А 50% – агенти ФСБ. І вони будуть передані туди. І нам за ці 4 місяці, нам з вами, вдалося довести, що ми маємо патріотичну армію, патріотичну державу, патріотичний народ, який здатний і обов'язково проведе зміни. Я щасливий, що мені це вдалося. Я щасливий, що у нас народилася така держава, і я щасливий і тішуся, що наш народ такий відповідальний. І в тому числі, до речі, я хотів би подякувати за це Росію. Бо це Росія зробила так, що ми вже нарешті об'єднані. Бо це Росія зробила так, що у нас вже немає дискусії, якою мовою спілкуватися. Українською чи російською. І що з російською мовою на устах наші воїни захищають державу не менше, ніж з українською мовою. І я щасливий в тому, що при опитуванні, а якою другу мову наші школяри хотіли би вивчати, 80% відповіли другу мову після української – англійську. Все дуже просто. Це все змінилося за ці 4 місяці, хоча ніхто не вірив, що це можливо просто. І ти маєш знати англійську, коли ти їдеш в світ. І ти маєш знати польську, коли ти спілкуєшся з нашими сусідами, західними поляками. –